Гошівська обитель у духовному і культурно-історичному житті України. Феномен українського греко-католицького чернецтва докладно розпочали досліджувати на Прикарпатті. Річну роботу над науковими працями і розкопками з вивчення сакральної спадщини Гошівського монастиря обговорили на міжнародній науковій конференції у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Приурочили її до 400-ліття з часу реформування відомого в Україні та світі Василіанського чину святого Йосифата та 280-річчя перенесення в монастир ікони Гошівської Матері Божої. Гошівський монастир – феномен українського греко-католицького чернецтва. Святиня, якій понад 500 років, досі належним чином недосліджена, кажуть науковці. А тому, аби привернути до неї увагу, узагальнити джерелознавчі, історичні здобутки з вивчення сакральної спадщини монастиря, представники духовенства та історики вперше організували міжнародну конференцію. Гошів би мав бути другий, який би ми хотіли історію якого дослідити. Але якщо Манявський скит існував всього 180 років, його Австрія закрила, то Гошівський монастир Австрія не закривала, він продовжує існувати. І зараз його появу Гошівського монастиря ми вже вийшли на 14 століття. Тобто він існує більше 500, біля 600 років, і досі був опублікований один документ за 1950 рік. Тобто, ну, це приклад того, в якому стані знаходиться дослідження ось цієї духовно-культурної традиції нашого народу. Впродовж останніх 12 років місцеві науковці вивчали усі місця, де були розташовані монастирі. На території області з 12 до 19 століття їх було близько 140. Наразі з них досліджений лише один – Манявський скит. А от історію набагато старшої святині Гошівського монастиря ніхто так і не з'ясував. І досі невідомо навіть дата його заснування. Літопис в монастирі писався з 17 століття, і той ігумен сказав записати те, що пам'ятають. І з пам'яті писалися от, власне, початки монастиря. Пізніше, на початку 20 століття, оці віднайшли Гошівський монастир в реєстрі монастирів Київської митрополії, які приймають певні правила. Але це також не заснування монастиря, це просто монастир згідний на певні правила, які встановляє синод єпископів Київської митрополії. Тому ми зараз у цей таку річницю хочемо, скажімо, до коріння дійти монастиря, відколи він там кає. Відтак, міжнародна конференція, переконані її організатори, стане поштовхом до ґрунтовніших досліджень унікальної святині Гошівського монастиря. Триватиме захід впродовж 2 днів. Окрім пленарних засідань, учасники конференції відвідають монастир та проведуть на його території роботу у секціях.